Вітаю! 13.30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Сьогодні о 10-й у Корольовському районному суді відбулося засідання у справі Василя Муравицького, якого підозрюють у державній зраді та розпалюванні національної ворожнечі. Клопотання Муравицького та клопотання прокурора про зміну умов запобіжного заходу не задовольнили. Чоловік залишається під цілодобовим домашнім арештом. Нагадаю, Василя Муравицького заарештували у серпні 2017 року. Чоловіка обвинувачують у тому, що він із 2014 року активно публікував антиукраїнські матеріали та коментував події в Україні для проросійських ЗМІ. Ваша честь, я підтримую клопотання, також бажаю доповнити, оскільки були встановлені за час попереднього засідання додаткові факти. По-перше, я на попередньому засіданні наводив обставини зловживання Муравицьким дозволами суду на відвідування лікарні, про те, як він планував жарити шашлики в подвір'ї лікарні, гуляв, фотографувався, хоча він фактично мав перебувати на стаціонарному лікуванні. Муравицький 11.06.2019 року о 13 годині 40 хвилин був відсутній за місцем свого проживання. І перед тим, як залишити місце проживання, оскільки до нього застосований цілодобовий домашній арешт, він повинен був повідомити відповідних поліцейських. Однак в порушення цього порядку він не зробив цього. Окрім того, ваша честь, в мене немає письмових доказів, однак є інформація, що була подана в цей же день, 11.06, особисто Муравицьким до суду заява, клопотання щодо розгляду даного кримінального провадження. Тобто фактично це підтверджує той факт, що маючи перебувати в центрі вертебрології, Муравицький фактично дозволяє собі відвідувати інші місця, в тому числі і суд. Київський районний суд надав дозвіл мені відвідати вертебрологічний центр. 11.06 я відвідав вертебрологічний центр, що будь ласка, конституційний висновок спеціаліста 11.06. Клопотання слідчого прокурора про зміну запобіжного заходу до клопотання додаються копії матеріалів, які слідчий прокурор обґрунтовує, доводи клопотання, перелік свідків, які слідчий вважає викликати за необхідне, та підтвердження, що підозрюваного надіслана копія. Те, що нам вручено було від 7 червня 2019 року, відрізняється від того, що оголошував прокурор. Муравицький має запрошення працювати, але не може працювати, і фактично зараз перебуває на утриманні благодійних організацій. Тому й Муравицький просить змінити не сам запобіжний, а просто його умови, цілодобовий арешт на нічний арешт, щоб мати можливість працювати, утримувати свою дружину і продовжити оплатне лікування. Питання про Муравицького запобіжного заходу від цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою суд залишає незадоволеним. Суд ухвалив продовжити домашнього Муравицького цілодобового самого чи багато запобіжного заходу від цілодобового домашнього арешту із забороною цілодобового залишати місце свого проживання за клопотанням Муравицького умов запобіжного заходу від цілодобового домашнього арешту залишити незадоволеним. Власне, на дату сьогодні 14.08.14.30. Сьогодні у Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка розпочалася перша зміна табору книголюбів для учнів початкових класів житомирських шкіл. Його проводять другий рік поспіль. Перша зміна триватиме 12 днів. Яскраве суцілля веселих дітей та посмішки наші дарує весь день. З першого дня тут багато людей, з ким пообщатися. Тут є шахи, тут є футбол, тут є секції дуже класні, гуртки. І мені подобається, що тут все дуже класно. Я люблю читати книжки. Тут є різні секції, футбол. Я дуже люблю футбол і шахи. Ці секції тут присутні. Тут є друзі, і моя класа Міша, і мій брат Матвій, і Настя. Я теж люблю. Тут класно дуже. Подобається. Вихователі класні. Є чим зайнятися, не буде нудно. Розмальовую наш плакат.
весело, цікаво. Я сьогодні командир нашої групи. Тут ми робимо все, що нам дозволяють. І катаємося на конях, відвідуємо багато екскурсій, читаємо книжки. А на цю годину це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. А також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі про погоду. Вдень у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер північно-західний – до 3 метрів за секунду. Температура повітря від 17 до 26 градусів із позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 24 градуси вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось.